Після короткого потепління зима повернулася до України. Схід та південь почало засипати снігом ще напередодні. Деінде навіть довелося зупиняти рух транспорту на автошляхах, аби розчистити замети. Нині в епіцентрі стихії Одещина. Там замило шляхи, а вітер повалив дерева та рвав електродроти. І з самого ранку за погодою там стежить наш Сергій Осадчук. Нині він на прямому зв'язку зі студією спецскору. Сергію, вітаю. Ну, видно неозброєним оком, що не Мальдіви у вас тепер. Да? Яка ситуація от на автошляхах насамперед цікавить? Олександре, мої вітання. Якщо зночі Одесу засипало, то зараз Одесу заливає. А на зміну такому сильному снігопаду прийшов дощ, і вулиці перетворилися на справжні річки. Синоптики прогнозують, що вже незабаром це все почне замерзати і пожеледиться неминуче. І вже відчули водії маршрутних таксі, які маршрутних автобусів, які працювали на міжміських маршрутах. Вони кажуть, снігу було настільки багато, що його просто не встигала прибирати техніка. Під снігом утворювався лід. Ось послухайте, що кажуть. Утром я ехал, не расчищали. Не знаю, как сейчас. Машина вроде с песком пошла в сторону Кучергана. Лед чи снег, как на трассе? Ну, пока еще снег есть, скользковато. Задувает, и так же, как еще по Чилевской дороге. И там это тоже. Так что не знаю, как оно будет. Сейчас думаю, что я туда доеду, если доеду, что ехать стоит, буду ехать назад, или нет. Вот дует хорошо, мы это с поля на поле, и так трассу тоже приметаю. Від ранку в Одесу не пускають фури та вантажівки, хоч сніг уже не йде, заборону ще не скасували. Водії вантажівок чекатимуть покращення погоди обабіч трас та на спеціальних майданчиках. В обласній службі автодоріг кажуть, зночі на основні траси вивели 150 спецтехніки. Спочатку чистили головні напрямки, але зараз змінюють тактику. Ми переводимо там, де більш-менш ситуація нормалізується з доріг основних та міжнародного значення, вже на територіальних доріг. І сподіваємося, що там також вже скоро буде такий більш-менш порядок. Проте все залежить від інтенсивних опадів. А ще про всяк випадок попросили допомогу у своїх колег з сусідніх районів та областей. З Києва, наприклад, вже виїхала роторна техніка. Це на той випадок, коли, якщо вночі сніг посилиться, то для того, аби пробивати дороги. В самій Одесі ситуація більш-менш стабільна, дороги почистили, транспорт курсує. Єдине, що під натиском вітру і снігу впало понад півсотні дерев. Одна та поля травмувала водія мікроавтобуса, який рухався вулицею Говорова. Гілки добряче побили кабіну. Ну і одесити дуже уважно слідкують нині за прогнозом погоди. Бачу вже, що температура почала знижуватися, і навіть ось тут на вулиці Дерибасівській я бачу вже, що гілки почали приморожувати, тобто вони можуть найближчим часом падати. Ось така у нас зима, Олександре. Сергію, дуже дякую вам. Одещину замітало снігом від самого ранку, шквальний вітер там навіть повалив дерева, порвав електричні дроти, травмував одного із водіїв, коли впало дерево на автівку. Але ситуація на автошляхах надвечір в області, очевидно, ще погіршиться, адже після зливи надвечір тепер там ще й, схоже, починається мінусова температура.